І зараз до ефіру приєднується таки Ганна Гопко, голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів» ANTS. Вона перебуває на безпековому форумі у Варшаві. Розпитаємо про все докладніше. Пані Ганно, ще раз добрий день. Доброго дня. Ви знаєте, був прекрасний сюжет, який додає віри і посилює нашу адвокаційну діяльність на міжнародній арені, на таких форумах, як зараз Варшавський безпековий. Погоджуюся повністю, аплодували, от я в даному випадку стоячи просто. Пані Ганно, безпековий форум у Варшаві, відомо, що це один з найбільших таких заходів у світі взагалі. Що там відбувається просто зараз? І якщо можна, в яких панелях бере участь українська делегація? Ви знаєте, взагалі весь цей форум, він повністю присвячений Україні. Я це можу сказати як членкиня наглядової ради Варшавського безпекового форуму. І ми ще з лютого, з повномасштабного вторгнення, відразу визначили, що Варшавський безпековий форум має наблизити перемогу України. Тому тут на панелях говорять, як дати Україні F-16, хоча так само, як і Хаймарси, в березні про них ніхто не хотів говорити, але вони з'явилися на полі бою і стали такими геймченджерс. Тому про зброю тут говорять багато. Є представники українського «Укроборонпрому», які зустрічаються з виробниками зброї з різних країн. В закритих форматах тут представники главкоми різних держав теж обговорюють безпекову ситуацію. І ви не повірите, настільки Збройні сили України своїми успіхами у відвоюванні території додали тут такого, знаєте, бажання теж нам швидше допомагати. Бо ще в липні, в серпні був певний скептицизм. А чи зможе Україна відвоювати території? Тут вже зараз говорять про те, що Крим і це achievable goal, чи досяжна мета на 23-й рік. Якщо раніше багато хто говорили про якісь перемовини, тому дуже важливим є позиція України, РНБО, що тільки повна поразка Росії і те, що хочуть українці, повне відновлення територіальної цілісності. Прямо зараз я от прийшла з панелі, яка говорить про покарання за злочини і міжнародна відповідальність держави-агресора, який бере участь Генеральний прокурор України Ольга Айвазовська з опори, організації якої займається документуванням, постійний представник США в ОБСЄ Майк Карпентер, який раніше був радником віце-президента США Байдена і добре знає Україну. Бере так само Стів Коен, який представник Палати представників США і ініціатор постанови щодо визнання російської агресії геноцидом. І також Тайра Юлія Паєвська розповідає про пекельний досвід полону. І мета цієї панелі – чітко наголосити, що перемога України включає не просто український прапор в Севастополі. Бо тут ставили питання, зокрема, і Таміла Ташева, як спеціальний представник президента України в Криму, Кримської платформи. Було одне з питань, зокрема, і генералів, як Бен Ходжес, колишніх. Чи що буде робити Україна з Севастополем, з російським флотом. І тут гарячі дискусії, і дуже добре, що українці об'єднані. Від представників влади, уряду, Генеральна прокуратура, громадянське суспільство. І разом із нашими партнерами ми говоримо, що зиму ми маємо пройти і не дозволити ні російським провокаціям, диверсіям, ні російській пропаганді зменшувати рівень підтримки західних суспільств. Тому питання енергетики теж в фокусі. Були окремі обговорення, що робити, диверсифікація, пакети санкцій, включення туди окремих осіб, як там Гундяєв, релігійних діячів, освітніх установ, військових. Тому ключова ідея взагалі Wars of Security, Варшавського безпекового форуму цьогоріч, це через перемогу України створити механізми запобігання нових воєн чи нових атак авторитарних режимів на незалежні суверенні держави і атак на демократії в гібридний спосіб. Я радо погоджуюся з вами, адже дуже-дуже тішить дивитися, як за півроку від ви протримаєтеся максимум 3 дні до обговорення повноцінної перемоги України. Світ зробив цю еволюцію, але ми, українці, розуміємо, що сама лише перемога – це тільки пів справи, що називається, і справа – це ще й вступ України до НАТО та ЄС. А скажіть, будь ласка, чи обговорюються, чи мусуються ці теми там, на форумі?
Ці теми, крім Європейський Союз, так, і це виконання певних зобов'язань, як Україна вже як країна із статусом кандидата, питання доступу до фінансових можливостей, тому що це вже не просто політика добросусідства, це вже політика членства, і як пришвидшити. І питання, очевидно, після подання заявки в НАТО, тут присутня віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанишина, і ми також один голос обговорюємо, що НАТО може зробити більше, не просто збільшення кількості держав, які підтримують нашу заявку, а це закріплено в Конституції курс на членство в НАТО, але й питання безпекових гарантій до моменту членства України. Тому що я особисто вважаю, що російська агресія, геноцид проти України – це стримуючий фактор для того, щоб нам зараз всі країни-члени НАТО сказали так. А от перемога України буде стимулюючим таким фактором пришвидшення того, що двері НАТО не просто будуть відчинені, нас будуть, як то кажуть, пришвидшено тягнути, щоб ми посилили альянс. Тому зараз ми говоримо про Рамштайн-коаліцію не просто на рівні тактичних завдань забезпечення нас необхідною зброєю, покращення координації між понад 50 країнами, ось, але й питання виробництва зброї, ремонту в Україні, збільшення протиповітряної оборони, зважаючи на те, як зараз, зокрема, зі сторони і Білорусі застосування іранських дронів проти об'єктів критичної інфраструктури. Тому тут якраз йде обговорення безпекових гарантій зараз, збільшення виробництв зброї, тому що дуже багато країн, включно із Сполученими Штатами Америки, вони не готувалися. І багато боєприпасів так далі на складах вичерпується, і тому треба говорити про і європейський ленд-ліз, який також Європейський Союз мав би ухвалити як рішення, тому що в США ми багато чуємо критики, що війна на європейському континенті, і європейці мали би бути більш відповідальними за допомогу Україні. Тому ці питання і НАТО, і Україна, я не сумніваюся, що буде членом НАТО, але зараз важливо, як допомогти ЗСУ, щоб зменшити втрати, людські втрати, і продовжити успіхи наших наступальних операцій, а для цього треба більше хаймерсів і вчасно, хаймерси з атакамсами, з ракетами 300 кілометрів, про це теж говорять. Ми намагаємося розбити всі ці застереження, що Україна може використовувати для того, щоб бити по російській території. Це все як такі, знаєте, виправдання, чому не хочуть. Ну і була вчора дуже яскрава дискусія, це як деімперіалізувати Росію. Тому що є табори на Заході, які вірять, що Росія може бути демократичною, треба тільки покарати Путіна і путінську всю цю кліку, весь цей тоталітарний режим, і далі буде все, як після розпаду Радянського Союзу. З'явиться новий монстр, імперія відродиться. І є ті, які вважають, що президент України зробив дуже важливе звернення до корінних народів Росії, апелюючи до Дагестану, до Чечні, дякуючи тим, хто сьогодні воює на боці Збройних сил України. І тут якраз є питання дезінтеграції Росії. І генерал Бен Ходжес теж говорить про те, що Захід мав би вже зараз готуватися до різних сценаріїв і не бути в такій паніці, в страху, а що ж буде, які непередбачувані різні моменти, як це було під час розпаду Радянського Союзу в 91-му році. Тому дуже добре, що вже є такі дискусії про різні стратегії від розпаду, дезінтеграції Росії, чи з'являться нові суб'єкти незалежні держави, як Чечня, після 91-го року. Тобто не те, що всі раніше як фокусувалися тільки на тому, що давайте знімемо путінський режим і на цьому все. Тому що фактично розпад Радянського Союзу – це була поразка комунізму. Але не треба повторювати помилку 91-го року, жодних джентльменських угод. А просто є Карфаген, котрий має бути зруйнований або демонтований. Пані Ганно, на жаль, замало вже часу у нас, потрібно завершувати. Я вам дуже дякую за цю розмову. І я дуже дякую за те, що ви робите і взагалі, і на форумі. Будь ласка, продовжуйте, ми будемо чекати на новини з Варшави. Я нагадаю, що це була Ганна Гопко, голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів ANTS». У нас на зв'язку з Варшавського безпекового форуму. Дякую вам.